Кого російські військові переслідують на окупованій частині півдня України? Як окупанти поводяться із затриманими місцевими жителями? Хто з них і досі перебуває у російському полоні? Докладніше – просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини при Азові. Далі про війну на півдні України. Після 24 лютого на Херсонщині зафіксовано 303 випадки насильницьких зникнень. Про це 30 серпня повідомив уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. За його даними, у цьому регіоні вбили одну людину, і доля 181 людини залишається невідомою. Омбудсмен зазначив, що випадки насильницьких зникнень практикуються у фільтраційних пунктах на Донеччині і Луганщині. Окупанти продовжують відкривати такі пункти у Запорізькій області, на території окупованої Херсонщини і в Криму. Точну кількість цих випадків в Україні підрахувати неможливо, повідомив Дмитро Лубінець. Він додав, що з моменту повномасштабного вторгнення практика насильницьких зникнень стала одним із методів залякування місцевих жителів. За підрахунками правозахисників Центру прав людини «Зміна» і медійної ініціативи «За права людини», окупована частина Херсонщини є одним з регіонів, де викрадають людей найчастіше. Правозахисники повідомляють, що для утримання заручників окупанти використовують будівлі СІЗО. У деяких населених пунктах, наприклад, у Новій Каховці, облаштовують з цією метою гаражі та підвали, а у Херсоні людей тримають і на території дитячого приймальника-розподільника. Голова Центру прав людини «Зміна» Тетяна Печончик 30 серпня під час онлайн-конференції до Міжнародного дня жертв насильницьких зникнень зазначила, що Росія використовує насильницькі зникнення людей як метод ведення війни, залякування і придушення спротиву ще з березня 2014 року під час окупації Криму. Пізніше ця практика стала ще більш поширеною на окупованій частині Донбасу. Однак з 24 лютого 2022 року Росія почала масово викрадати українців, використовуючи тортури і навіть страти. З 24 лютого «Зміна» задокументувала щонайменше 311 випадків насильницьких зникнень українців на нових окупованих територіях. Потерпілі є активними членами місцевих громад. Це представники органів місцевого самоврядування, журналісти, волонтери, освітяни, релігійні і культурні діячі, активісти, які не були згодні з окупацією, а також члени їхніх родин. Адвокат Української гельсінської спілки з прав людини Олександр Данилов у коментарі новинам при Азові розповів, що лише на окупованій частині Херсонської області станом на 30 серпня зафіксовано більше 400 випадків насильницьких зникнень місцевих жителів. На цей період часу ми можемо говорити, що особисто я зафіксував там приблизно десь 405-406 зникнень, насильницьких зникнень людей. Для розуміння, щоб було простіше розуміти, тобто ми по насильницьким зникненням розуміємо, якщо людину викрадають і ми не знаємо, де вона знаходиться, або якщо її викрадають і вона перебуває там більше місяця в полоні, тобто от ми, ну, скажімо так, по таким категоріям ми говоримо про насильницьке зникнення. Да? Тобто таких фактів більше 400. Дуже поряд це категорія, власне, коли ми говоримо, що людину незаконно позбавляють волі. Тобто незаконне нетривале затримання. Ну, ми говоримо про там тиждень, 10 днів, да, там 2 години, 5, ну там день, 2, 3. Тобто таких випадків ми зафіксували, власне, там десь в районі 150 випадків. Але треба розуміти, що ця інформація 100% не є повною, і ну, вона лише це частинка, яку нам вдалося зафіксувати. Насправді, особливо, що стосується незаконного позбавлення волі, тобто тимчасових затримань, їх набагато більше. Людей зазвичай затримують вдома, на робочих місцях і блокпостах, каже правозахисник. Тож, якщо ми говоримо про насильницьке зникнення, то тут в 50% випадків ми говоримо про те, що людей затримують вдома. Тобто за ними ціленаправлено приходять. Їх приходять і забирають вдома 50%. Велика кількість людей забирають безпосередньо 10% 15% – це блокпости. Велика кількість людей – це відсотків теж до 20%, ну більше 15%, скажімо так. Це випадки, коли це роблять на роботі, з роботи забирають. Переважно це також стосується
великої кількості органів та представників місцевого самоврядування. Дивіться, у нас вже мітингів, ну фактично протестних, вже немає, ну багато місяців, все літо немає, але на даний час продовжує, тобто ми фіксуємо 10%, тобто на стан на весну це був великий відсоток людей, саме переважна більшість, де затримували власне от на якихось протестних моментах. Якщо ми говоримо про незаконне позбавлення волі, да, то тут трошки ситуація інша, це переважно людини, яких затримують, ну, дуже часто випадково, під час перевірок фільтраційних якихось моментів на блокпостах. Тобто там велика доля, десь третина, тобто навіть більше, це людей, які затримують, ну, на блокпостах. Олександр Данило зазначив, що останнім часом жителів окупованої частини Херсонщини затримують за будь-які, навіть мінімальні прояви проукраїнської позиції. Це учасники АТО, це педагоги, це там відсотків 10, мабуть, це кримські татари, це представники органів місцевого самоврядування, колишні правоохоронці. Тобто, ну, насправді велика кількість. Просто пересічні громадяни, от останні тенденції, вони пішли, що вони просто фіксують будь-яку особу, затримують, яка там мінімальні наміри про українські їх позиції якісь висловлює, мінімальні. Правозахисник розповів, що більшість насильницьких зникнень супроводжується психологічним і фізичним тиском з боку російських військових. Коли ми фіксували фізичне насилля, воно є, ну, такими найкричущими. Да? Тобто це коли, там, умовно кажучи, опубліковане відео там, як нашого земляка там, Сергія Мороза, його там катують електричним струмом, навіть на відео просто причеплені ці фіксатори, тобто і кров тече, ну, тобто, ну, це жах, розумієте? Якщо там, умовно кажучи, там, голова Бухарської ОТГ, його захоплюють там, на 2 години, і потім він, ну там його день протримали, але власне потім він одразу в лікарню потрапив, власне, з переламами великими, да, тобто численними. Якщо ми говоримо про атошника, наприклад, Назара Кагальняка, то взагалі просто забрали і просто так відлупцювали, що він просто помер вже, розумієте, вдома. Тобто, ну, це ж ті ж випадки, ми допомагаємо. Працюємо з колишніми тероборонцями Лапчук, Мирон. Ну, тобто, це ті випадки, коли одну людину просто закатували до такого стану, що вона померла в лікарні, і ті люди, які були поряд з нею в камері, кажуть, що вона там за 2 місяці практично не лежала, тому що в неї зламані всі ребра. Розумієте, вона, ну, людина не могла дихати. Або випадок, коли, ну, просто людину в Дніпрі, ну, цих же ж виловили з гирею, тобто на ногах. Ну, це жахливі випадки, вони кожний по-своєму. Да? Якщо ми говоримо, ну, звичайно, смерть – це найжахливіше. Олександр Данило зазначив, що лише частина потерпілих від дій російських військових звертається до правоохоронних органів з метою проведення розслідувань. Певна категорія звертається, і розслідування ведуться, але сказати, що це переважна більшість людей, то, звичайно, ні. Тобто, якщо люди гинуть, ну, то, звичайно, звертаються родичі того, що якщо жорсткі побиття, там, каліцтва, ну, в більшій мірі, переважній більшості теж звертаються. Чим якіше, скажімо, наслідки, особливо, якщо людина залишається в окупації, то, звичайно, так, взагалі таких моментів немає. Якщо людина, якісь наслідки, не, ну, і на її думку, не суттєві, да, то, звичайно, або мають якийсь психологічний виключно аспект, або якийсь сексуальний підтекст, то таких ну, такі люди не звертаються. І тут же є ще момент розуміти, який. Вони всі, коли їх викрадають, дуже часто, ну, вони всі, росіяни маю на увазі, вони в балаклавах, вони там якось, тобто люди не вірять в те, що можна притягти, власне, ту, цих людей до відповідальності, розумієте, ідентифікувати. Мер Каховки Херсонської області Віталій Немерець розповів, що тенденція стосовно насильницьких зникнень у громаді не змінюється. То інформація, що ми володіємо, наразі 6 мешканців нашої громади знаходяться у казематах
орків. Ну, менше їх бути не може, може хтось іще, за кого ми не знаємо. Кого чи найчастіше затримують, напевно, знов-таки, так і на, як і на всіх окупованих територіях, це хлопці, які служили раніше в Збройних силах України, хлопці, які працювали в правоохоронних органах, власне, працівників органів місцевого самоврядування. Ну, на жаль, є і інші випадки. Ну, от, наприклад, у нас раніше не було, а лікаря медичного працівника у нас затримали, і знаю, що і не одного його, а також лікаря з сусідньої громади теж орки затримали і тримають зараз у полоні. Да. За словами мера Каховки, найбільше обурення в окупантів викликає відмова місцевих жителів співпрацювати з ними, а також прояви проукраїнської позиції. Переймаюся не лише людьми з Каховської територіальної громади, а ще й іншими і друзями, і знайомими. І, на жаль, серед них є і мої колеги, керівники територіальних громад. І найбільше, кого я знаю, це міський голова Голої Пристані Олександр Бабіч, якого ще з березня місяця, з кінця березня місяця тримають, так само, як і інших. Ще на сьогоднішній день п'ятеро голів територіальних громад Херсонщини утримуються в полоні окупантів. У них і не забувають і громади, і не забувають і Асоціація міст України. Я знаю хлопців з правоохоронних органів, ті, хто займається питаннями щодо звільнення їх, і за жодного вони не забувають. У липні стало відомо, що в окупованому Херсоні російські військові викрили з власного дому заступника керівника головного управління Пенсійного фонду області Сергія Барчука і взяли у полон його рідних. Про це повідомила його сестра Надія Дегтаренко. За її словами, Сергій Барчук з початку окупації намагався врятувати інформацію про зареєстрованих у фонді громадян. І на прохання керівництва сховав у своїй оселі комп'ютери, що є власністю Пенсійного фонду України. Коли російські військові затримали Сергія Барчука, то перевести ці комп'ютери у нове, більш безпечне місце взялися батько Надії, батько і мати Сергія, а також друг родини. На новому місці їх також затримали. У коментарі новинам Приазов'я Надія Дегтяренко розповіла, що дізналася про затримання родичів від своєї матері, яка стала свідком цієї події. 21 липня їх викрали. Мене вже не було в Херсоні, я поїхала ще в квітні, тому я все дізналася з дзвінка моєї мами. Вона одразу зателефонувала, вона бачила все, що відбувалось, і вона мені просто подзвонила вся в сльозах і розповіла все це. І завдяки тому, що вона це бачила, ми знаємо, де вони знаходяться, і щодня вона ходить двічі на день і носить їм їжу. Вона розказувала, що їх просто забрали. Сергій вже на той час в них перебував декілька днів, і вона його бачила у багажнику автівки. Вона спитала, чи він живий, їй сказали, так, живий. А потім ми отримали від Сергія листа, він там розказує, як саме його забрали, коли, і що його катували, він написав, били, душили. Пані Надія розповіла, формально російські окупаційні сили пояснюють, що затримали її родичів нібито за розкрадання майна у великих розмірах. Моя мама спілкується, там є слідчий, така жіночка, вона називає фамілію, там тільки ім'я її є. То коли моя мама питає, ну а в кого ж вкрали? Ну це ж Пенсійний фонд України, і він не має ніяких претензій до себе. Є наказ від Пенсійного фонду України, в якому вказано, що Сергій Барчук мав право на цю техніку. Ну тобто не те, що мав право, вони наказують йому цю техніку зберегти. І цей наказ є в онлайн доступі, тобто з ним можуть ознайомитись, і моя мама носила цей наказ їм, то вони, ну як
то терористи. Вони щось кажуть, вони залякують мою маму щодня. От вчора вона дзвонила, каже, я знову зустрічалася з цією слідчою жінкою. Вона просто кричить на мене. Вона каже, що їх не випустять. От принесіть нам характеристики на них, от принесіть нам наказ з мокрою печаткою від Пенсійного фонду України. Надія Дегтяренко зазначила, що співпрацює з приводу затримання її рідних з українськими правоохоронними органами, а також з юристами, які ведуть справу у Європейському суді з прав людини. У нас є заяви в поліції, справи ведуться у Львові. Мій двоюрідний брат також написав окремо по викраденню людей, окремо по викраденню автівок. Тобто це також у поліції є, також він в нас є юристи, які займаються у Європейському суді з прав людини. Тобто також ця справа там ведеться. Але це все не працює. Тобто там у Херсоні свої закони, то просто коли терористи захоплюють заручників, вони все, що хочуть, вони те і роблять. І кажуть все, що їм потрібно. Ну, просто така політика от залякування і все. І нічого не можна зробити. Мер Мелітополя Запорізької області Іван Федоров у коментарі новинам при Азові розповів, що загалом з початку окупації міста російські військові затримали там понад 500 людей. І сьогодні в полоні перебуває трохи більше 70 людей. Вони перебувають в різних містах, хтось копає окопи біля полог, хтось сидить в комендатурі в місті Мелітополя, а хтось невідомо де. Також є такі події, коли людей наших мелітопольців перевозять в Москву, в Лефортово, СІЗО, для того, щоб приговорити їх до довічного ув'язнення. Особливого тиску у Мелітополі зазнають освітяни, які відмовляють окупантам у співпраці, зазначив мер. Почалося все з того, що вони почали викрадати наших вчителів і наших директорів шкіл. Ще на початку, коли вони намагалися змусити наших організаторів освіти з ними співпрацювати, вони почали викрадати та садити в полон, на підвал просто наших директорів шкіл. Директор Інституту стратегічних досліджень і безпеки, правозахисник Павло Лисянський, називає викрадення і катування російськими військовими українських громадян злочинами проти людяності. Фактично, депортація місцевого населення, примусова мобілізація, це викрадення людей, так, це катування людей, це полювання на проукраїнських активістів, на волонтерів, на журналістів, всіх тих, хто підтримує Україну. Це, звичайно, фільтрація, фільтраційні заходи, так звана дактилоскопія, так, це теж ось це злочини проти людяності, так. Правозахисник зазначив, що, за його даними, у небезпеці перебувають також працівники Запорізької атомної електростанції. Ось ця тюрма енергетик на ЗАЕС, фільтраційна, де куди там стягують людей, там їх катують, вбивають, так. Це фактично ось та ж ЗАЕС, обстріли ЗАЕС, які можуть... Та ж ЗАЕС, які можуть провести фактично до ядерної катастрофи великого масштабу, так, тобто це все дуже такі сильні кричущі випадки. На початку війни там були чисельні викрадення людей чеченцями, чеченцями, кадирівцями. Да, кадирівці викрадали людей на початку війни, масово дуже закривали в Мелітопільське СІЗО і потім випускали тільки за гроші. Тому дуже багато таких кричущих випадків на півдні, які фактично тягне один за одного. Тобто, в принципі, це один великий злочин, який можна назвати військова агресія Російської Федерації. Павло Лисянський радить жителям окупованих територій Херсонської і Запорізької областей виїжджати з регіону, незважаючи на матеріальні втрати. Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини півдня України, редакція не може отримати офіційного підтвердження чи незалежно перевірити свідчення, які були озвучені у програмі. І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи та лікарні.
Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Росія, утім, заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини про Азов'я. Тримаємося. Ви слухали новини про Азов'я.